Політика UA в ефірі парламентської. Вітаю наших глядачів. Гостя нашого ефіру – голова Комітету з питань охорони здоров'я Ольга Богомолець. Я вас вітаю. Вітаю. Обговоримо з вами питання реформування в системі охорони здоров'я. Ну, насамперед, варто сказати, що перший крок парламент уже зробив, ухваливши ідею або напрямок, або модель реформування в системі охорони здоров'я, підтримавши урядовий законопроект. У вас є своя позиція щодо цього документу. І от якщо аналізувати, то що за модель насправді прогнозують для того, як реформувати медицину в Україні? Власне, все те, що ви сказали перед тим, анонсуючи цей законопроект, немає ніякого відношення до цього законопроекту. Тобто це не реформа, на ваш Ні, це ніяка не реформа охорони здоров'я. І я думаю, що міністерство і Кабінет міністрів скоро це визнають. Це політичний крок, це один з кроків, які зроблені, на мій погляд, неправильно. Поясню зараз чому. Тому що змінити систему охорони здоров'я можна тільки за однієї умови. І, власне, є в ній одна проблема. Це відсутність грошей. Грошей нема у держави і грошей нема у людей. Для того, щоб система працювала якісно, власне, для того, щоб надати якісну допомогу. Все, що робиться в менший обсяг коштів, та, коштів менше і роботи менше. І от на сьогоднішній день все, що було зроблено зменшення обсягу того, що буде робити держава. Оцим законопроектом людям пообіцяли, що безкоштовно до них буде їздити тільки швидка, і вони зможуть піти до сімейного лікаря і померти в лікарні. Не в лікарні, а в центрі паліативної допомоги, яких в Україні нема. Тобто їх це нема. Ті гарантії, які можуть надаватися державі, той це пакет? Це те, що цим пакетом держава зняла з себе будь-яку відповідальність, будь-які гарантії. Тобто, насправді, цей законопроект мав би називатися інакше. Що перенесення відповідальності на людей щодо медичної допомоги. Тобто держава цим законопроектом тепер обіцяє людям, що до них безкоштовно приїде швидка, але буде перелік. І, власне, що ми вперлися з Мінздравом. Мінздрав вже півроку тому мав оприлюднити перелік гарантованої допомоги. А що це буде? Тобто виклик швидкої на гіпертонічну кризу. У людині погано, у неї тиск піднявся. Це невідкладна допомога? Мінздрав скаже ні. Це нормально, вийдіть до свого сімейного лікаря. А де цей сімейний лікар, хто знає? А як до нього дійти? А що може зробити сімейний лікар? Чи в нього є ліки, щоб він це зробив? Треба заключити угоду? Цього нічого не відомо. Тому що люди не знають, де їх зараз сімейний лікар, що їм робити, навіть не знають, чи у сімейного лікаря є медикаменти, які потрібні. Ну нема, бо реформа первинної ланки не зроблена. Тому, якщо це гіпертонічна криза, це не екстрена допомога, тоді швидка приїжджає. Але приїжджає відразу з калькуляторами, з чеком. Так, зараз люди платять також. І, власне, що відбудеться? Цим законопроектом відбулась не просто легалізація співоплати, а переведення цієї співоплати в обов'язковий підрозділ. Тобто, якщо у вас нема грошей заплатити, то, відповідно, до вас вже ніхто і не приїде. І в лікарню ви не попадете. Ніяк. Ні за яких умов. Цим законопроектом двері лікарні будуть закриті, якщо у вас немає або недостатньо коштів на співоплату. І в мене виникає питання, окей, якщо це 10 гривень, ну, це може бути співоплата. Якщо це 100 гривень якихось відплат, ну, може бути. Якщо це онкологія, це 10 тисяч, ну, може бути. А якщо це 100 тисяч? А якщо це 500 тисяч? Тобто, Міністерство охорони здоров'я мало. Затвердити модель розрахунку собівартості медичної послуги і порахувати. Закон називався «Державно-фінансові гарантії». Слово «фінанси», воно говорить про те, що якісь цифри мали б бути написані. Що це за буде співоплата? В якій пропорції? От вам потрібно маму відправити на планове лікування, да, на реабілітацію після інсульту, на реабілітацію після інфаркту, на лікування жовчно-кам'яної хвороби. Все плану, вона ще там не помирає людина. От скільки це буде коштувати і який буде відсоток співоплати? Скільки люди мають заплатити? Це все, ну, Мінздрав не цікавило. Ну, поки що воно розмите. Зрозуміло, що воно розмите, але погодьтесь, ми зараз практично і маємо таку модель, за все доводиться все одно платити. Ну, можливо, якщо з'являться якісь певні акценти і розуміння того, скільки платити, за що платити, на якому етапі платити, до кого можна буде звернутися, то воно буде краще. І от ці всі моменти, ну, принаймні, так задекларовано і так розповідають нам ініціатори такої законодавчої ініціативи, що все інше з'явиться пізніше, вже на рівні підзаконних актів і розвитку медичної реформи. Поки що ухвалено лише каркас, на який будуть уже нанизувати потім необхідні моменти. Каркас, я за те, щоб відбувалась реформа.
І у нас сформований пакет законопроєктів в комітеті, де у нас є бачення, тому що без введення медичного страхування ми не покращимо ситуацію. Медичне страхування має з'явитися в державі. Цей закон не має ніякого відношення до медичного страхування і, по суті, не має відношення до реформи охорони здоров'я, тому що він не був в нашому комітеті. Це було щось зліплено, ну, не дуже якісно. Угу. Я би сказала, навпаки, зовсім ніякісно. Відповідно до цього закону, дитина-сирота не зможе бути прооперована в інституті серця. Чому? Тому що планова операція по лікуванню вади розвитку серця, вона має йти по співоплаті. Тому що діти-сироти не захищені, вони не звільнені від співоплати. А система субсидій, яка передбачається зараз уже згідно з прийнятого документа? В цьому документі абсолютно нема ніяких вказівок на систему субсидій. Нуль. Якби вона в документі була, і ми задавали запитання. Я на нас ніби з голосу реформ... внесена така пропозиція запровадити систему субсидій в медичній галузі. Ні. Ну, ви бачили адресну текст? Допомогу таку? Ви текст бачили? Текст законопроекту. От я побачу текст, тому що це, про що ми говорили, і те, що мав уряд, це, знаєте, таку реформу роблять, може, раз в 50, може, раз в 100 років. Якщо уряд не спроможний зробити якісний продукт, він його і не зможе втілити в життя. І будь-яка реформа, вона має бути зрозуміла суспільству. Тому що якщо реформа суспільству не зрозуміла, тоді вона і не буде сприйнята. Ця реформа призведе в 2020 році, вже після наступних виборів, до масового закриття лікарень, до масового звільнення людей. Чому? Тому що регіони цією реформою, по суті, було порушено повністю принцип децентралізації. Ми віддавали гроші в регіони. Ця реформа, оця нацагенція, 80 мільярдів забирає від всіх регіонів. І ті мажоритарники, які натиснули кнопку, не читаючи закон, я не знаю, як вони поїдуть, якщо люди прочитають, як вони поїдуть. Тобто ви їх про агенцію лікарні... зараз, ви про ту службу, яка має з'явитися в структурі охорони здоров'я, це Національна служба здоров'я, яка акумулюватиме всі кошти, а потім роздаватиме їх за потребою? Чи ні. Як правильно цей принцип розподілу цих потім коштів? Потім оця організація одноосібно буде визначати тарифи. Скільки це буде коштувати? Вона буде визначати щоразу, чи буде одноразово визначено тарифи? Дивіться, у мене тарифи? Запитань більше, ніж у вас. Я можу сказати тільки те, що воно записано в законі. Вона визначає тарифи, які буде міняти. Вона визначає якісь незрозумілі коефіцієнти тарифи, на тарифи. Скільки коштуватиме це та чи інша послуга, правильно? Да. Потім якийсь коефіцієнт, десь він буде з'являтися, ми не знаємо, десь воно буде в 2-3 рази, ми не розуміємо, там не пояснено, що це таке. Тарифи, коефіцієнти, вона сама буде затверджувати, за що вона буде платити. І кому вона буде платити, приймати одноосібно. Який заклад з області акредитувати, щоб туди могли ходити люди. Тобто на конкретний заклад, на конкретного лікаря будуть уже потім постфактум видавати гроші. Тобто, а до цього, за рахунок чого існуватиме той заклад або лікар надаватиме ці послуги? От хотілося, якщо це буде не авансом видаватись, а вже за наслідками наданих послуг. Чи як взагалі система буде працювати? От в законі написано, що вона будуть платити після того. І її можливо. Тому як буде існувати заклад? І скільки це буде? Тобто, місяць, за результатами два, кварталу, півроку три, чи місяць? А ми не розуміємо. Немає такого, да? Не розуміємо. Тобто в законі це не прописано і ніяких гарантій нема. Мало того, ця одна осібна установа буде ще визначати сама якість. Чи їй подобається, як лікують, чи ні. Сама платить гроші, сама визначає якість і сама визначає тарифи. І сама себе контролює? І сама себе контролює повністю, одноосібно. І це прописано. Президент на Нацраді реформ погодився з нашою позицією, що ці функції потрібно розділити. Ми створюємо такого корупційного монстра. Ну, принаймні, контрольні функції точно потрібно віддати незалежній організації. Контроль якості лікування. Яке мають бути відношення? Бухгалтерія? От той, хто рахує гроші, і той, хто контролює якість протоколу лікування. Дивіться, в критеріях, які визначаються до керівника цієї організації, там ніде немає медичного фаху. Там дійсно елементарно там, людські якості, якості фахові, але не медичний. Мало того, відповідно до цього законопроекту, шлях виборності або виборів цієї людини, він також корумпований. Бо кворуму 3 представника від президента, від парламенту, від кабінету міністрів, там своя більшість, але це людям взагалі не цікаво. Тобто зробили те, що було потрібно для того, щоб централізувати бюджет. Забувши про те, що у нас є люди, які від цього будуть потерпати. Я завжди задаю от депутатам, коли вони голосують, питання. От ви приймаєте закон, ви усвідомлюєте, що після цього закону може стати гірше? Він каже, ну так як є, не можна. Я погоджуюсь. І так як можна. Є, не можна. А чи може бути гірше? Да, буде гірше.
Кількість лікарень зменшиться, кількість лікарів зменшиться, люди будуть місяцями чекати на чергу на госпіталізацію в тому випадку, якщо у них є гроші. Ольга Вадимівна, хотілося б зрозуміти, от з'являється нова інституція в структурі системи охорони здоров'я, це Національна служба здоров'я, але є ще Міністерство охорони здоров'я. Хотілося б зрозуміти, от їхнє підпорядкування, взагалі взаємодія, координація, чи вони не будуть конкуруючими структурами? Там взагалі не прописано це в законі. Тобто вони міністерство виконує свої функції, ця служба свої функції. Насправді, а яким чином вони взагалі взаємодіють? Насправді всі ці функції, які зараз вони передаються національній агенції, але власне це робиться для того, щоб зруйнувати повністю всю вертикаль влади, тобто зруйнувати всі управління охорони здоров'я, всі районні, обласні начальників. Тобто, от з цією передачею, власне, повністю вся вертикаль влади в охороні здоров'я вона буде зруйнована. Оця структура підпорядкованість, вона тепер буде розмита. Вона буде вибудовувати для себе нових людей, нову вертикаль, власне, тих людей, які зайдуть в систему, які будуть займатися, ну, скажімо так, консолідацією грошей і новими такими моделями фінансових взаєморозрахунків. Ви сказали, що до якості надання допомоги людям воно не має ніякого відношення. Давайте поговоримо про страхову медицину. Про це багато казали, що от таким ключовим моментом реформи в цій системі може стати якраз страхова медицина. Ну, принаймні, в документі записано, що передбачається перехід на страхову медицину поетапний, поступовий. Ну, до 2020 року до первинної ланки має додатись вторинна і третинна. Як це може виглядати на практиці? Відповідно до цього законопроекту, медичне страхування, воно поки що туди не адаптується. Тобто буде спроба, принаймні зараз, буде спроба повністю ввести лібералізоване або ринкову модель медичного страхування. Ти хочеш? Будь ласка, ось тобі приватна компанія, яка на цьому заробляє гроші. Будь ласка, плати. Тобто заключай договір і відповідно вже відраховує якісь кошти для... Плати, купуй собі страховку. Ця страховка буде знов-таки ринково конкурентна, бо держава не буде її контролювати. Тобто не існує поки що фондів, куди б... Зараз є страхові компанії, приватні. Будь ласка, люди і зараз можуть себе страхувати. Нема ніяких проблем. У них просто на це коштів немає. І питання стоїть в тому, що тут держава... Тобто чіткої системи і бачення, або концептуального якогось розуміння того, як має це відбуватися саме в системі охорони здоров'я? В цьому законі взагалі про це нічого нема. Фіксування медичної послуги, що оплата буде за послугу, вже проголосована була законопроектом 2309 про автономізацію лікувальних закладів. Ми вже Кабінету міністрів дали можливість оплачувати послугу. Те, що вони зараз зробили, вони просто цим законом забрали субвенцію з регіонів, забрали гроші у регіонів під цю одну організацію. Від цього ні доступність, ні якість, ні швидкість допомоги не змінилась, тому що кількість грошей залишилась та сама. Тепер цю кількість грошей будуть економити за рахунок чого? Будуть скорочувати кількість медзакладів, відповідно кількість персоналу, і буде йти економія. Тобто ви на одну людину. Ви вже наголошуєте на тому, що буде скорочено кількість медзакладів і буде скорочено штатний склад тих чи інших закладів, тобто буде надаватися послуги на рівні, ну скажімо, мінімуму, який можливий. Так. Чому, що до цього може призвести і от які процеси можуть розпочатися? Відсутність субвенції, яка давалась в регіони, тобто не буде чим платити. Зобов'язуючих немає те, щоб зобов'язувало з місцевих бюджетів платити цим закладам? У місцевих бюджетів не вистачить коштів, щоб утримувати ці заклади. Вони змушені будуть їх розпродати. Я також підтверджую, що у нас ліжко-місць забагато в системі. Але чому я борюсь за те, щоб вони не були розпродані, як було зроблено в Грузії? Тому що у нас на сьогоднішній день в системі охорони здоров'я, в системі соціального захисту відсутня величезна кількість ліжок, які потрібні. Що це? Це будинки для перестарілих, для людей з Альцгеймера, для людей, які залишились без дітей, без тих, хто може їх підтримати. Це люди, які можуть свою пенсію туди вносити, але місця нема, де їх зробити. У нас немає реабілітаційних центрів. Паліативна допомога надається. У нас немає центрів паліативної допомоги, хоча умовно гроші виділені, зрозуміло, що немає їх куди виділяти, тому що вона навіть взагалі її якби не існує в державі. Тобто з потреби 450 центрів паліативної допомоги, тобто на кожен район один такий центр або відділення на 40 ліжок. У нас є лише 20, і то вони фінансуються фондами. Тобто питання гідно народитися і гідно померти поки що під великим питання під великим питанням залишається. Це питання, я впевнена, що воно буде вирішено. Тобто, чому я борюсь, щоб заклади не були розпродані? Тобто, що виникне зараз? От нема грошей, немає як утримувати. Що зробили з цією лікарнею? Майновий комплекс продали. А що можна з ним зробити?
І там підуть забудовники, торговельні, розважальні центри. А що може зробити цей майновий комплекс? По-перше, він може під свою землю знайти інвестора і сказати: дивіться, ви нам збудуєте гарний центр паліативної допомоги, ми вам дамо, тобто громада може розпорядитися цією територією. Або може в цих відділеннях, які звільняться, зробити те, чого нема. А якщо воно буде зроблено, тобто і немає плану, немає. Кому потрібно, скільки потрібно, міністерство має чітко озвучити, от цій території це потрібно, цій території це потрібно. Тут у нас, і це має бути стратегічне планування. Так, да, нам треба дивитись на 20 років вперед, нам не можна дивитись на наступний рік, бо в наступному році у нас ще не буде грошей, щоб це зробити. Але через 20 років, коли у нас будуть гроші, тоді нам не буде де це зробити, тому що вся земля буде продана і майна вже не буде. І тоді буде спитати стояння: о, так нема ні землі, ні майна, де ж нам це зробити? Ну, дивіться, в першому читанні ухвалена дійсно модель, так як декларується модель реформування в системі охорони здоров'я. Але був ще другий документ, яким передбачався алгоритм втілення. Вибачте, цієї це не модель, я хочу вам пояснити. Це не модель реформування системи охорони здоров'я. Це легалізація тих коштів, які зараз ходять під килимом. Це потрібно зробити, я з цим погоджуюсь, але до реформи системи охорони здоров'я вона не має ніякого. Добре, давайте тоді, от дійсно, не був ухвалений другий документ, яким якраз і передбачалися міжбюджетні стосунки і бюджетування взагалі тих новацій, які мають з'явитися так в системі охорони здоров'я. Що це означає? Ну, значить, він буде ухвалений пізніше. Цей перший закон був протиснутий. Угу. Практично парламент був зґвалтований, тому що голосів не було і займалися підставними картками, голосували. Тому демонстрація на другому законопроєкті якби була абсолютно чітко позиції людей і депутатів. Але я впевнена, що якщо є політична воля, а власне вчора була демонстрація політичної волі. От 227 голосів. От нам треба, ми це зробили. І ті, хто це натискали кнопку, з них практично 95% вони не читали цього законопроекту. Вони не знають. Тобто піар-кампанія була зроблена, що це пацієнтські законопроекти. Да у нас позбавлені цим законопроектом пацієнти з психічними розладами. Хто за них буде співоплату робити? Чи людина в психіатричній лікарні, у неї невідкладний стан, треба чекати, поки вона з вікна викинеться? Чи у неї паліатив вже? Чи сімейний лікар їй поможе? Ні. Що нам робити з патологоанатомічними службами? Де розтин? Люди не зможуть довідку про смерть отримати. Тому що це патологоанатомічна служба, це що? Невідкладна паліатив чи сімейна медицина? Скажіть мені, я вам перерахую ще там десятки пунктів, які просто залишились за межею. Тому що коли закони роблять непрофесіонали, які не працювали в системі, які не знають, як це працює в Україні, які тут не виростали, не жили, менеджери, чи можна виправити от такі кардинальні прорахунки, як ви вважаєте, на етапі другого читання? Адже зараз буде йти активна підготовка, і вже, я знаю, у депутатів є низка пропозицій, практично це десятками нараховується. Чи можна взагалі виправити і заповнити ту нестачу потрібними нормами, які можуть уже стати на етапі закону? Дивіться, наші правки на десятках сторінок, що мало бути зроблено. Ми передавали міністерству, робочій групі, неодноразово. Вони абсолютно знають, як це мало би бути. І не було бажання зробити, щоб воно було отак. Тобто була конструкція, давайте все зайве відкинемо, хто виживе, той виживе. Уявіть собі, щоб ми робили реформу поліції без нових автомобілів, без нових поліцейських, без нової форми. От просто отак би і робили. Це те, що спроба йде зараз в охороні здоров'я. Тобто, чи можна буде з цього законопроекту зробити щось? Це треба сидіти із юристами, думати, чи можна щось. Мінімізувати ті ризики, про які ви зараз кажете. Ну, мінімізувати ризики можна буде, але змінити стратегічну модель, чи вона буде стикуватись з медичним страхуванням, я зараз не готова сказати. Мені треба сідати, тому що я так людина прискіплива, і мені потрібно вивчати, де який ризик. Я дивлюсь на 20 років наперед, тому що ми маємо думати, що буде через 20 років. Безперечно, закон буде вдосконалюватись, але ми, якщо зараз змінимо повністю ідеологічний, то це треба спочатку роботу. Ми йдемо на принцип співоплати. Оце держава оце дала, все це прописано в законі. А оце все ви тут далі співоплата. Що це за співоплата? Скільки мають платити? Головне, як захищені це будуть. Це може бути на рівні підзаконних актів зроблено? Наприклад, на рівні Кабінету міністрів, розпорядженнями, указами. І от саме зробити цей реєстр пацієнтів, зробити тарифи, виробити якісь стабільні, і вже зафіксувати, і вести вже в роботу на етапі вже задіяння документа самого. Два роки тому я була автором
і, власне, таким штовхачем закону про міжнародні закупівлі, яким я думала, що ми подолаємо українську корупцію. І я думала, що терміни придатності, терміни поставок – це взагалі не справа закону. Це здоровий глузд. Та, що якщо міністерство закуповує медикаменти, вони мають бути з терміном придатності рік, як мінімум, бо раз на рік іде закупка. Якщо міністерство купувало, купує, то в договорі мають бути поставлені терміни поставок. Я проголосувала за цей закон. І сьогодні, на сьогоднішній день, ми маємо картинку, коли медикаменти, гроші були виведені в 2015 році, 2,2 мільярда. На сьогоднішній день 95, тобто 5% ще взагалі не прийшло. В минулому році було виведено міністерством 4 мільярди на рахунки американських банків. 4 мільярди. Є вся ця інформація. В листопаді минулого року. На сьогоднішній день 7 місяців пройшло. Поставки в регіони здійснені на 15%. Хто, скажіть мені, от урядова модель, кому в Україні, якому підприємству, державному, приватному, передали на рахунок 4 мільярди, мільярд, і сказали, будь ласка, рік користуйся, роби, що хочеш, потім через рік нам поставиш продукцію. Покажіть мені. І по моделі цього закону вони хочуть лікарням платити після того. Міжнародним організаціям за кордон. Вони виводять гроші за рік наперед і не питають, де ті гроші. А українським лікарням вони хочуть просто їх знищити, даючи їм гроші рік після того. Завершуємо тому, нашу розмову. Тому, вибачте, я просто кажу, що я не вірю на сьогоднішній день ніяким підзаконним актам. Тому що в тих договорах, які міністерство заключило з міжнародними організаціями, немає ні термінних поставок, ні термінних придатності. Давайте говоримо досить коротко, як може відбуватися подальша робота над вдосконаленням цього документу. От в сесійній залі він з'явився на розгляд в першому читанні від комітетів бюджетної і соціальної політики. Комітет профільної охорони здоров'я не задіювався, бо взагалі не був як головним визначений для розгляду цього комітету. Як далі комітет працюватиме з цим документом і як відбуватиметься його обговорення? І чи зможете ви тоді вплинути на змістовну частину наповнення уже положення або змін до них? Від того, яке рішення, власне, рішення проголосував парламент, передати цей закон на доопрацювання в комітет охорони здоров'я. Я не знаю, чи закон буде передано в комітет охорони здоров'я чи ні, тому що парламент у нас останнім часом не працює відповідно до законів і до Конституції, до регламенту. Парламент інколи робить те, що комусь потрібно, і таким чином взагалі порушує інституцію влади і повагу до влади. І якщо буде передано в комітет охорони здоров'я, ми отримаємо тоді спочатку текст нового законопроекту, тому що з голосу були внесені зміни, які ніхто не бачив. Але всі проголосували, тому що було потрібно. Які це зміни, що було внесено? Тобто ми маємо побачити, а що в нас в кінцевому результаті. Далі буде два тижні на те, щоб отримати правки від всіх, хто є. У нас своїх правок, там, мабуть, сотню. Далі отримаємо, скільки їх буде, тисячі, не знаю. От закон по трансплантації ми... Тобто практично до кінця цієї сесії навряд чи можна буде ухвалити цей документ в другому читанні, судячи навіть з термінів, які визначені для розгляду цього документа. Дивіться. По-перше, в бюджетній частині, так, щоб ви розуміли, стоїть термін початку, 20-й рік, 2020 рік. Тому що вибори наступні в 19-му році. Тому що якщо це відбудеться до виборів, то ніхто... А як же року має набути вже зовсім іншого? Якщо цей закон почне діяти і заберуть субсидію з регіонів в 19-му році, то з тих, хто є при владі, з тих мажоритарників, які запросили, вони до влади більше не прийдуть. Люди їх просто винесуть разом з сміттям. Тому що те, що буде відбуватися в 2020 році по вторинній ланці з відсутністю грошей в регіонах, а економіка до цього часу у місцевих громад ще не буде грошей, щоб платити саме. Але перспектива ухвалення цього документа в другому читанні до кінця сесії, як вона виглядає? Я до кінця сесії не бачу перспективи ухвалення. Я була за те, щоб обидва законопроекти відправити на доопрацювання або на повторне перше читання. Це би дало нам можливість з двох законопроєктів, так як було по автономізації. Ми над цим законом працювали рік. Ми працювали рік, але людям було зрозуміло, що ми робимо. Зал дав голоси без ламання через коліно. Проголосували і БЮТ, і Радикальна партія, і опозиційний блок. Всі за реформу. Але ніхто, люди беруть ті, які беруть відповідальність на себе, вони розуміють, що нам поїхати, потім нам людям в очі подивитись, як бабця викличе швидку. Якщо по госпітальних округах, в гірських районах, люди 3 години доїжджають до лікарні.
Ольга Вадимівна, дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Завершується наш час. Ольга Богомолець, голова Комітету з питань охорони здоров'я, була гостею нашого ефіру і гостею нашої студії. Дійсно, ефір завершується, робота триває, отож ми будемо стежити за нею і розповідати в нашій студії, зокрема. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.